Привітання! Зелений портал починає новий проект літнього сезону High Talk – інтерв'ю наоборот. Наша команда візьметься порозмовляти на актуальні, гарячі і щоденні теми з експертами екологічних і екологічних галін, громадськими активістами і активістками і активними гараджанами на простій і зрозумілій мові. На вишині 54 метрів у непосередній розмові ми зададимо острі питання, розповідемо про цікаві ініціативи і проекти і окреслим тенденції будучині. Сочіть за анонсами зелених порталах, глядіть проект High Talk інтерв'ю наоборот. Ми обіцяємо, буде цікаво.